Ці дітлахи від стресу рятуються глиною. На московській школярі влаштували майстер-класи з гончарства. Творили самі і навчали інших. Ми зараз робимо з глини. Так же саме. Що ми робимо? Тарілочку з калинкою. Тарілочку з калинкою робимо. Ліплення для юних майстринь – справжній антистрес. Поділитися ним вирішили і з іншими містянами. Для них у Новомосковську влаштували День ментального здоров'я. Я займаюся вже з 5 класу, а зараз я у 8-му. Вже майже 4 роки займаюся. Відпочиваю від школи, від уроків, розслабляюся і отримую задоволення від цього. Спочатку це були такі саморобні, і гончарне коло, і муфельна піч, яку ми взяли в лабораторії кабінету хімії. Ми спочатку вирішили погратися з глиною, діти люблять гратися з пластилином, але ми вирішили взяти природний матеріал. Ось художниця Юля зі стресом бореться олівцями. Дівчина надихала відвідувачів своїми яскравими малюнками у майстрині ДЦП. Вона з власного досвіду знає, наскільки важливо мати свою маленьку справу втіху, розповідає її мати. Вона погружає, поглубляється в цю роботу, вона дуже-дуже напрягається, старається вималювати, тривати олівець, вона переключається. Роботу бачить вона по-своєму, вони всі різноманітні, але дуже яскраві. А ще барву життя додає музика. Аби розрадити себе та інших, новомосковські хлопці та дівчата влаштували концерт, співали, танцювали та грали на музичних інструментах. Долати стрес вчили за допомогою спеціальних прав. Їх розробила команда досвідчених фахівців, розповідають у Дніпропетровській ОВА. Заход проходить в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої Оленою Зеленською, яка зараз дуже на часі, бо ми всі перебуваємо в стресі. Мені дуже допомагає вправа, яка є в аптечці самодопомоги саме в цієї програми «Ти як». Це коли ти дуже нервуєш, то потрібно сконцентруватися і знайти, наприклад, жовте, червоне, зелене, біле, і це дійсно вправа, яка працює. Зараз такі заходи вкрай необхідні, впевнені у Новомосковській міськраді. В наш такий буремний час, важкий час, треба дбати про те, яким виросте майбутнє покоління, якими вони стануть. І треба сьогодні дбати про психологічний стан і про ментальне здоров'я. Антоніна Чайко, Ніколь Савченко та Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».